незважаючи на похмуру дощову погоду, спортсмени зготувалися, аби сьогодні, у день перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, пробігти мирний забіг. Долучаюся до них. Символічним є місце проведення цих забігів. Щороку їх організовують у парку Миру біля Гонгу Миру. 18 бігунів від Шайдухів долучилися до проведення мирного забігу, незважаючи на погоду. Проходить акція вже втретє, мирна дев'ятка. Як ви знаєте, у нас Кремень Трилліга пройшла буквально 5 травня, і основна частина учасників бігала напередодні 21 кілометр, але це їм не заважає буквально через 4 дні ще 10 пробігти. Учасники забігу – любителі бігу, члени клубу «Кремінь». Змагалися у категоріях чоловіки та жінки до 35 років і старше 35. Долучилися до забігу і подружня пара Константин і Леся Аліни, які у віковій категорії здобули перші місця. Почали бігати минулої весни, але вже встигли взяти участь у напівмарафонах. У нас росте маленька дитина, як відносно маленька, вже їй 9 років нашій доці, яка також сьогодні приймала участь в наших змаганнях. І ми вирішили своїм власним прикладом показати, що здоровий образ життя – це краще, що може бути для молоді і взагалі для сім'ї. І з дружиною регулярно побігуємо зранку, брали вже декілька разів участь у великих змаганнях, таких як Львівський напівмарафон, в Дніпрі напівмарафон, Деївка трейл, який недавно відбувався під Кременчуком. 8 років займається бігом професійно Сергій. Брав участь у київському, харківському напівмарафоні. У віковій категорії посів друге місце. Розповів про свій прихід у спорт. Займаюся вже досить давно. Пригласив мене ще Сергій Година, котрий бігає марафони і півмарафони. Він побачив, що я перед тренуванням завжди бігаю, і запропонував мені вступити до клубу бігового. Юлія Мартиненко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.